У Чилі посеред пустелі з'явиться найбільший у світі телескоп. Апарат дозволить досліджувати планети, що перебувають за межами сонячної системи. А посушливий клімат та ізольованість – ідеальні умови для пошуку позаземних цивілізацій у Всесвіті. Детальніше в нашому сюжеті. Пустеля Атакама у Чилі найсухіша на Землі, а ґрунти там подібні до тих, що на Марсі, підтвердили дослідники. В Атакамі НАСА навіть випробовує космічні апарати для майбутніх досліджень червоної планети. До того ж, згодом з безкрайньої пустелі можна буде зазирнути ще далі у космос. Менше ніж за 10 років у центрі Атаками височитиме найбільший у світі оптичний прилад для спостереження під назвою «Європейський надзвичайно великий телескоп». Його спорудження уже розпочала Європейська Південна обсерваторія. Місце вважають символічним. Дуже ймовірно, що новий телескоп знайде докази життя на інших планетах. І цікаво те, що їх шукатимуть із безплідної та надзвичайно ізольованої пустелі Атакама. Телескоп буде у п'ятеро більшим, аніж колишній рекордсмен – дуже великий телескоп, який теж працює у Чилі. Новий апарат вартістю 1 мільярд євро розташують на висоті 3 кілометри над рівнем моря. Його оснастять 5 сегментними дзеркалами. Діаметр найбільшого з них – 39 метрів. Загальна маса конструкції – 5 тисяч тонн, 3 тисячі з них – рухома частина. Тут буде споруджено не просто телескоп, а одне з найбільших доказів можливостей науки і технологій, а також міжнародного співробітництва. Розробники кажуть, новий телескоп допоможе не тільки краще розглянути уже відкриті планети, а й віднайти нові і навіть дослідити їхні атмосфери. Це прискорить пошуки іншого життя у Всесвіті. А пустеля стане локацією із майже ідеальними для спостереження умовами. Там уже знаходяться 18 телескопів, а до 2020 року в Атакамі планують зосередити 70% усієї астрономічної інфраструктури на Землі. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер.